8:30 в ефірі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Перших 20 призовників з області відправили на строкову військову службу. Зі збірного пункту Хмельницького обласного військового комісаріату вони поїхали до навчального центру у Чернігівську область. Після 3 місяців загальної підготовки їх розподілять у військові частини. Як проводжали до армії першу групу призовників, розкаже моя колега Ірина Хижа. Це обласний збірний пункт призовників, яких відправлять на строкову військову службу. У Хмельницькій області до Збройних сил України та інших військових формувань мають призвати 750 громадян віком від 20 до 27 років. 400 чоловік призиваються до Збройних сил України, 260 призиваються до Національної гвардії, 40 чоловік призиваються до Державної служби спеціального транспорту і 50 чоловік до Державної прикордонної служби України. У збірному пункті Хмельницького обласного військкомату призовники проходять контрольний медичний огляд. Крім цього, обов'язковим є психологічний відбір. Ми визначаємо на суїцидальну поведінку, на їхню адаптивність, як вони пристосовані взагалі. І таким чином ми їх тестуємо, дивимося на них. До строкової військової служби, в принципі, хлопці, я думаю, що вони гарно будуть справлятися своїми військовими зобов'язаннями. 21-річний призовник Павло Мазур живе у Деражні. Каже, у майбутньому хоче бути військовим. З дитинства мечтав в армію піти. Моя мечта збувається. Попробуйте, що це таке? Що це таке армія? У мене дід офіцер. В запасі. Я теж хочу бути якимось воєнним. Підтримати Павла Мазура приїхала дружина Аліна. Каже, з армії чоловіка чекатимуть разом з 3-річною донькою. Мені буде дуже трудно, і мені, і дитині буде дуже трудно без нього. Ми його будемо чекати, ми його дуже сильно любимо. Бажаємо успіху і йому, і всі хлопці, які їдуть зараз з ним. Хмельничанин Максим Радкевич каже, до служби в армії готовий. Нормально налаштований, служити готовий. Я готовий до служби на Україні, в українській армії і готовий нести службу. Батько Максима Руслан Радкевич вважає, військова служба допоможе синові у житті. Треба служити. І сам я теж служив. Я знаю, це все пройшов так же само. І хотілося б, щоб син теж трошки пройшов і навчився. Піде, як би сказати, от зараз відправляємо дитину, а вернеться вже мужчина. З цього збірного пункту призовники відправляють до 169-го навчального центру, який розташований у селищі міського типу Десна Чернігівської області. Саме там упродовж 3 місяці вони пройдуть загальну військову підготовку, після цього їх розподілять до військових частин. Це буде стрільова підготовка, фізична підготовка, тактична підготовка, заняття по статутам, заняття по спеціальностям, в залежності від якої спеціальності вони будуть, на якій спеціальності будуть проходити свою подальшу службу. Це може бути і водій, це може бути і танкіст, це може бути і оператор-навідник, це може бути зв'язківець. Остання відправка призовників у навчальний центр в рамках осіннього призову відбудеться 23 листопада. За словами Олега Поповича, до зони операції об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Виняток, якщо солдат сам цього захоче і укладе контракт зі Збройними силами. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. 11 жовтня у Хмельницькому відкриють фотовернісаж на Покрову. Про це повідомив директор музею-студії фотомистецтва Віталій Селін. За його словами, це найбільша міжнародна виставка художньої фотографії, яка проводиться в Україні. До експозиції увійшли світлини фотохудожників з 34 країн світу. Свої роботи покажуть і хмельницькі фотографи. Відбудеться відкриття виставки «Фотовернісаж на Покрову» 11 жовтня о 16-й годині у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Цьогоріч в ньому взяло участь 263 учасника з 34 країн світу, які подали на розгляд журі майже 4 тисячі фотографій. З цих фотографій було відібрано 111 фотографій найкращих, але до експозиції музею увійшло лише 50 найкращих світлин. Хочу сказати, що 2 хмельничанина в цьому році теж взяли участь у фотовиставці, у конкурсі, і їхні роботи також потрапили до нашої фотовиставки. Це Зисько Сергій та заслужений діяч мистецтв Селянцов Олександр. Фестиваль «Лицарський хрест 2018» відбудеться 13 жовтня у середмісті Хмельницького на вулиці Проскурівській. Про це повідомив голова молодіжної громадської організації «Січ» Дмитро Савчук. Під час фестивалю працюватимуть виставкова, лекційна і музична локації. Захід приурочений до Дня захисника України, який, нагадаю, відзначають 14 жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці.
протягом фактично декількох годин будуть тривати лекції на різні теми, зустрічі з різними цікавими особистостями, плюс виставка озброєння, виставка антикваріату, різні цікаві локації, майстер-класи, спортивні заходи, містечко для дітей, середньовічне містечко буде діяти. Потім ми проводимо фактично музичну сцену, вона вже буде проводити ближче до вечора. У перерві між музичною, виставковою і лекційною у нас буде кіноперегляд фільму «Добровольці Божої Чити» як вшанування полеглих бійців. І це було останнє повідомлення випуску. Більше новин дивіться у випуску о 13:30.